Усім привіт! З вами я, Роман, і цього тижня ми зазняли дуже багато цікавої інформації. Завдячуємо ми цій інформації пану Маркіяну. Це є генеральний директор Bosch Автосервіс 112 Україна, що знаходиться в місті Львові. Значить, пан Маркіян дуже багато нам розказав, ми побачили дуже багато цікавих речей, які торкаються, власне, електрокарів. От, тому прийшлося трішки порізати, і саме в цьому відео ми торкаємося теми акумулятори на електрокарах. Що можна робити, чого не можна робити і як їх обслуговувати. На студії Маркіян, це та людина, про яку я вже говорив, їхавши сюди, буде нам допомагати в тих всіх питаннях і, можливо, нам дасть відповідь на цікаві питання. Будемо старатися, звичайно. Потім сюди. Це є Fiat 500. Електричний, який приїхав з Каліфорнії. В дорозі, про великий жаль, сіла батарея. Сіла досить такий глибокий розряд. І для того, щоб відновити батарею, потрібно її було зняти, розібрати і кожен окремий елемент заряджати для того, щоб відновити можливість машини заряджати його самостійно. Тобто, якщо акумулятор сідає в ноль, це є певна проблема, так? Це є певна проблема. Тому треба дивитися, щоб бажано, щоб машину або підзарядили перед відправкою, зняли клемму з 12-вольтового акумулятора, тому що він споживає енергію з основної батареї. І поки він пливе, поки розмитнюється, щоб не виникало таких проблем далі з відновленням автомобіля для його руху. Маркіян, така проблема зі всіма електромобілями чи саме з Фіатом? В даному випадку з Фіатом, з ліфами ще поки що таких проблем не було. Ясно. В крайній мірі до нас не зверталися. От таке. Так, це власне батарея Фіата, так? Це розібрана батарея. Ліф. Немає стільки електроніки в батареї, він набагато простіший в ремонті, в заміні елементів. Відповідно, більш народний автомобіль. Тобто, так сказати. Менше вимоги, так? Так. До обслуговування. Хоча ця батарея, на відміну від ліфа, має і підігрів, і охолодження. Добре, торкаємося все-таки, якщо взяти ліфи, 24 кВт, 30 кВт, 40 кВт. Яка є інформація на сьогоднішній день? Що можна про ті батареї сказати? 24 кВт – це стандартні батареї, з яких вони почали випускатися. Вони їздять в міру в кількості зарядок, в міру зносу батареї, звичайно. Вона має якесь певне своє життя. Це все легко перевіряється людьми на станції техобслуговування, ну або власними можливостями. В інтернеті є багато інформації, є програми, які на телефон ставляться, і можна перевірити так само. І це досить недорого і просто. В народі 30... вони не проблемні, так? Не проблемні. 30 кВт? 30 кВт, от у нас якраз електрик бігає, так, перевіряє. 30 кВт батареї, вони, звичайно, дають більший пробіг на автомобіль, але, як було виявлено, в них є певні проблеми з прошивкою. Ці проблеми на сьогоднішній день вирішуються з банальним перепрошиттям блоку управління батареї. Вартість така на сьогоднішній день приблизно 250 умовних одиниць. По Україні вона стандартна. Як от давайте сформулюємо такий ще момент. Людина, купляючи в Америці автомобіль, вона бачить так звані палки в народі, ємність акумулятора. Якщо є деякі фотографії, де чітко видно, що немає одного ділення, а є фотографії, де немає чотирьох ділень. Це проблема, чи це уникати, чи це норма? На 30-кіловатних батареях, знову ж таки, після прошивки ці так звані палки, вони є великий шанс, що вони можуть повернутися. Оскільки повністю програма забезпечення міняється, батарея наново відчуває себе молодою, свіжою, і вже закладений заводом пробіг починає працювати наповну. Скажімо так. Машини старіші, 24 кВт, можливо, вони вже, це вже є реальна, знову ж таки, картина, яка. Але знову ж таки, підтвердити це може тільки додаткова діагностика і перевірка батареї, типу діагностичного обладнання. 40 кВт попадаються вам такі батареї, ви вже мали з ними? 40 кВт ми мали, діагностували, але враховуючи, що батареї тільки рік, як є на ринку, тобто з проблем з ними поки що не спостерігається. Таких, наприклад, як з 30 кВт, такого немає.
Зрозуміло. Ще таке питання. От саме ті ліфи, які в нас зараз, там, скажімо, з 2014 року, що вони найбільш поширені, та, 24 кВт, підігрів і охолодження батареї немає взагалі? Бувають, якщо це ліфи, які приїжджають не з теплих країн, наприклад, не з Каліфорнії, вони можуть мати підігрів батареї. Охолодження не мають. А в основному підігріву немає, так? В основному немає. Це є з північних штатів, Канада, ці вони мають свій підігрів. Підігрів, правда, включається при температурі, якщо не помиляюсь, мінус 17 градусів, відповідно, при теперішньому температурних режимах в Україні дуже рідко він потрібен. Як можна визначити, навіть маючи автомобіль, чи можна визначити, чи є цей підігрів, чи немає його? Це треба дивитися по коду батареї, знову ж таки, але це треба піднімати батарею на підйомнику і дивитися її серійний номер. По серійному номеру можна визначати, так? Ну це треба заїжджати на сервіс і серійний номер? Ну так, в будь-якому випадку треба дивитися і бачити, для того, щоб приділити. Добре, прийняв. Отже, якщо дивитись нашу батарею, це є загальний блок управління батареєю. Тут в ньому є все програмне забезпечення, яке керує зарядом, розрядом і фіксує стан кожного окремого модуля. Цей стан він отримує з контролерів, які йдуть на от такі модулі. В цих модулях є ще запаковані окремі елементи, які заряджаються так само. 96, мені здається, якщо не помиляюсь, так само, як і в ліфу. Хоча можу помилятися. Ці трубки — це є трубки охолодження. Кожна батарея, знову ж таки, має багато електроніки, ну, до неї зараз лізти не будемо. Тут на батареї, можу вам ще показати, є так звані контактори. Саме через них проходить ток, який далі йде на двигун. Вона спроєктована. Батарея має свою окрему систему охолодження. Вона спроєктована так, щоб охолоджувати кожен елемент окремо. Тобто це насправді це збільшує життя батареї, особливо в жарких кліматах. Якщо ваша машина якраз була, наприклад, там, з Каліфорнії ще не дуже важливо, щоб було якраз такі охолодження. Це є зарядний, один з зарядних пристроїв, які ми використовуємо для того, щоб перевіряти заряд, підзаряджати автомобіль, батареї. І є ще інші, які допомагають балансувати заряд. Ось це він і є, так? На сьогоднішній, зараз воно відключено, але процес недавно тільки закінчився. Загальний процес відновлення такої батареї, він триває від тижня до двох, напевно, бо тому що треба зарядити, збалансувати кожен з елементів, а для цього потрібно багато часу. І вдасться її, в принципі, відновити, правда? Такі шанси є. Звичайно, шанси, я думаю, 80%, що батарея все-таки оживе і автомобіль сам почне її заряджати. Але нам треба дати їй певний імпульс для того, щоб машинка зрозуміла. Це є зарядний пристрій, знятий з автомобіля Nissan Leaf, буквально півгодини тому. Машина не сприймає заряд і зараз ми пробуємо поділити, яка є проблема. Отак виглядає вся електроніка. Це є високовольтна система. Всюди в автомобілі ми не радимо в жодному випадку лізти там, де є, ви бачите, оранжеві роз'єми, оранжеві проводи. І такі речі, тому що там є заряд близько 400 вольт. Наші електрики проходили спеціальні навчання. Наш електрик розібрав зарядний пристрій, так? Бачимо, скільки є вигорного і на платах, і на контактах, і на елементах всіх. Як ми дізналися історію приблизно, як це все трапилось, виявляється, у власника є куплена невідомого походження зарядка, яка була перероблена кимось. І, на превеликий жаль, вона спричинила ось такі проблеми. Тому ж таки, ціна питання вирішення такої проблеми від 500 умовних одиниць на сьогоднішній день. Тому бажано користуватися хорошими кабелями, якісними зарядками, якісними, знову ж таки, публічними зарядками, перевіреними. Якими ви заряджаєте свою машину. Однозначно, як пише тут наш фіатик, покаже, що за електрикою майбутнє, ми зараз бачимо таке зародження цієї нового напрямку. Я для себе і всім нашим клієнтам кажу, напевно, що якщо пересісти з звичайного автомобіля на електромобіль, це як пересісти з механіки на автоматичну коробку передач. Вертатися вже не хочеться.
В плані ремонту, так, там багато є електроніки, але знову ж таки, набагато менше частин, які, в яких відбувається тертя, рух і так далі. І за банальної профілактики, раз на рік заїхати на сервіс на діагностику ходової частини, на комп'ютерну діагностику, два рази в рік поміняти колеса, поміняти фільтр салону, раз на 30 тисяч поміняти масло в редукторі, наприклад, автомобіля, і він буде вам ходити і служити, і не ламатися. Все, дякуємо. Внизу номер телефону, адреса, все буде. Хто захоче, звертайтеся. Бачу, підхід людей дуже серйозний. Тому всіх благ вам, до побачення. З вами був Роман.